Учасники OneRepublic відмовилися від діджейських міксів у новому альбомі. Музиканти зізналися, що їм більше подобається, коли їхня музика нагадує фанам творчість Coldplay або ж гурту U2. OneRepublic не гає часу дарма. Музиканти ще не завершили турне на підтримку альбому Waking Up, а вже наполовину підготували третю сольну платівку. На сьогоднішній день в нас вже є дві готові композиції та 5-6 пісень, робота над якими триває. Ми зробимо все можливе, аби презентувати платівку восени цього року. Раніше повідомлялося, що американський поп-гурт запише спільні композиції з канадським діджеєм Deadmau5, але фронтмен колективу Райан Тедер спростував цю інформацію на офіційній сторінці Twitter. Мовляв, OneRepublic не хочуть віддалятися від свого музичного стилю. Ти ніколи не можеш знати, з якими музичними гуртами тебе порівнюють. Інколи це може розчарувати або приємно здивувати. Не будемо приховувати, що приємно, коли наш музичний репертуар нагадує такі надзвичайні гурти, як U2 та Coldplay. Деталі стосовно нового альбому OneRepublic будуть анонсовані найближчим часом.